Житель Запоріжжя Петро Сургаєв розповідає, торік восени хотів утеплити квартиру з фасаду будинку пінополістиролом. Знайшов оголошення в інтернеті, уклав угоду з підрядником, втім обіцяного не дочекався. Я приїду кожного дня, то в нього там ракета прилетіла, то в нього там його строїтелі там вони не можуть вийти, вони дуже там кудись там їм треба, чи ж там в лікарні. Ну, постійно якісь оці штуки, коли треба робити. Якщо йому дзвонив, там він там мені писав, я не можу, я там працюю, передзвоню чи напишу. Петро Сургаєв каже, з підрядником зустрічався кілька разів, коли той привозив матеріали. Однак, за його словами, цієї кількості виявилося недостатньо, аби закінчити роботи. Загалом, розповідає Петро, віддав йому понад 30 тисяч гривень. Там сума виходила щось 19 100, по факту. Він сказав, що частину матеріалу буду довозити в процесі роботи. Я йому віддав 20 тисяч. Я йому подзвонив, кажу, що треба поміняти цей пінопласт на більш товстий. Він каже, окей, йому треба було гроші. Я йому віддав ще 8,5 тисяч. Ще він взяв в мене за ці відливи. Він мені нічого не привіз, сказав, що буде робити. Я йому пропонував, ти мені віддаєш те, що ти мені винен, бо він в мене ще взяв за роботу 4 тисячі гривень. Ти довозиш мені матеріал чи віддаєш кошти? Ми з тобою, він мені скільки казав, так, я там завтра віддам, цього так і не вийшло. Жертвами такого ошуканства стали 22 жителі Запоріжжя, каже речниця Національної поліції в області Анна Ткаченко. 29-річний уродженець Бердянська під виглядом законної підприємницької діяльності заключав угоди з громадянами щодо проведення деяких видів ремонтних робіт, але отримавши готівкою або безпосередньо на банківську картку сплату, він уникав будь-якого спілкування з своїми клієнтами. За місцем його мешкання було проведено санкціонований обшук, під час якого виявлено банківські картки, угоди, мобільні телефони. Чоловікові повідомлено про підозру у шахрайстві та загрожує до 3 років позбавлення волі, каже Анна Ткаченко. Справу передали до суду. Перше засідання має відбутися 22 червня. Аби не стати жертвою схожої ситуації, старший інспектор відділу кіберполіції Максим Буряк закликає ніколи не вносити повної передоплати або суму більшу за половину вартості заявлених послуг. Крім того, на сайті кіберполіції є посилання на систему StopFraud, де можна перевірити справжність інтернет-оголошення. Дана система спрямована на те, щоб аналізувати інформацію, яка надходить зі звернень осіб, тобто банківські картки, веб-сайти, електронні гаманці. Якщо особа бачить в інтернеті оголошення, наприклад, з продажу якоїсь побутової техніки, вона може скопіювати це оголошення та відправити до системи StopFraud. І система відповість, наскільки воно є небезпечним. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.